Усім привіт! Сьогодні стартує другий сегмент четвертого тижня, що присвячений прийменникам та сполучникам в англійській мові. Під час лекції ви дізнаєтеся про різницю між цими двома частинами мови, а більш детально ми зупинимося на прийменниках місця та року та прийменниках часу. А тепер давайте поговоримо про те, що таке прийменник взагалі. Найважливіше, що вам потрібно знати з визначення про прийменник, це те, що прийменник це незмінна, саме незмінна службова частина мови, що виражає відношення між словами у реченні. Прийменники не мають самостійного лексичного значення, саме тому вони не виступають членами речення. Прийменники також служать для вираження саме підрядних зв'язків між словами в реченні. З самого початку давайте розглянемо прийменники місця та руху. Перед вами малюнок, на якому зображено рух м'ячика по відношенню до коробки або стіни. Зараз ми з вами будемо за допомогою прийменників місця та руху описувати цей рух та місце положення м'ячика. Почнемо з самого першого малюнку. Маємо м'ячик, що рухається у середину коробки. Для того, щоб описати такого роду рух, ми будемо використовувати прийменник INTO. І ми скажемо. The ball moves into the box. Тобто м'ячик рухається усередину коробки. На наступному малюнку наш м'ячик вже зображено біля коробки. І для того, щоб описати це місце положення, ми будемо вживати прийменник near. Ми скажемо the ball is near the box. Тобто м'ячик біля коробки або поряд з коробкою. Перескочимо через один малюнок, і ми бачимо, що наш м'ячик вже має трошки інше місце положення по відношенню до коробки. Він же не біля неї, а позаду неї. Для того, щоб описати це місце положення, ми будемо використовувати прийменник behind, тобто позаду. The ball is behind the box» М'ячик позаду коробки. Повернемося до попереднього малюнку. Маємо м'ячик, що рухається ніби назад. Для того, щоб описати цей рух, тобто рух назад, ми будемо використовувати прийменник back. «The ball moves back». М'ячик рухається назад. Якщо ми будемо описувати рух навколо, то ми будемо використовувати прийменник around або around. І таким чином ми скажемо: ball moves around the box. М'ячик рухається навколо коробки. Наступний прийменник, який ми з вами розглянемо, це прийменник «across». З цим прийменником можуть виникнути маленькі труднощі українською мовою. прийменник «across» ми перекладаємо через. Дуже часто ми його використовуємо, коли кажемо, переходимо через дорогу. «Go across the road». Але насправді «across» має трошки інше значення. «Across» означає рухатися з однієї сторони на іншу, як ви бачите, на малюнку наш м'ячик рухається з однієї сторони чогось. На іншу сторону. Тобто він переходить через якусь перешкоду і рухається з однієї сторони на іншу. Move across. Наступний малюнок: ми бачимо, що наш м'ячик рухається крізь стіну. Для того, щоб описати такого роду рух, ми будемо використовувати прийменник through. Прийменник through якраз і перекладається як крізь. Крізь щось. в даному випадку, through the wall. Крізь стіну. На наступному зображенні ви бачите, що наш м'ячик знаходиться перед стіною, навпроти неї. Для того, щоб це сказати, ми будемо використовувати прийменник in front of. Ми скажемо The ball is in front of the wall. М'ячик навпроти стіни. На наступному зображенні ви бачите, що наш м'ячик знаходиться серед коробок. Для того, щоб описати це місце положення, ми будемо використовувати прийменник among. The ball is among the boxes. М'ячик серед коробок. Тобто він їм і оточений, і для того, щоб це описати, ми будемо використовувати among. Наступний прийменник, який ми будемо з вами розглядати, це прийменник to. Прийменник to ми використовуємо, коли говоримо про рух у якомусь напрямку. В даному випадку, ви бачите, що наш м'ячик рухається у напрямку до стіни. Для того, щоб це описати, ми будемо використовувати прийменник to. Ми скажемо. The ball moves to the wall. М'ячик рухається у напрямку до стіни. Наступні два прийменники дуже схожі між собою: Inside та Outside. Але вони мають протилежне значення. Inside означає всередині, і ви бачите, що наш м'ячик знаходиться якраз всередині коробки. А outside має значення назовні. І ви якраз бачите, що наш м'ячик знаходиться назовні від коробки. І у нас залишились лише два малюнки. На Перед останньому малюнку ви бачите, що наш м'ячик ніби рухається у напрямку від стіни. Для того, щоб описати цей рух, ми будемо використовувати применник From або away from. і ми скажемо: The ball moves away from the wall. М'ячик рухається у напрямку від стіни. І на останньому малюнку ви бачите, що наш м'ячик ніби знаходиться навпроти стіни, він наче має своє зображення. Тобто відзеркалення. І для того, щоб зобразити таке місце положення, тобто віддзеркалення м'ячика від якоїсь поверхні, можливо, це якась скляна або дзеркальна стіна, ми скажемо «opposite facing». Це має якраз значення від дзеркального зображення.